Його голос впізнають, йому вірять і довіряють. Як же виглядає власник цього чудового голосу українського, такого трошки оксамитового, зараз ми побачимо. Отож, Макс Горбенко, диктор, сьогодні в нашій студії багато вже чуємо того, що звучить. І багато чуємо і патріотичних зараз ваших начиток, і чуємо різні, зовсім різножанрові такі. І вже тепер ваш голос – це така, знаєте, скарбничка. Ну, я так би назвала, тому що справді він відрізняється від інших, він такий неповторний, дуже гарний. Вже нахвалила достатньо, мабуть. Я дуже рада бачити вас у нашій студії, Макс. І хотіла одразу запитати, чи потрібно цей голос якось оберігати? Чи ви щось робите для того, щоб він був таким самим оксамитовим і щоб він ще довго вам служив? Юля, голос потрібно оберігати завжди. І для мене це мій єдиний інструмент, ви ж розумієте. Тому у старих майстрів, у старих акторів, у старих дикторів завжди була така установа, настанова молодим учням, хлопці та дівчата, яким би ви себе не хотіли показати, завжди пам'ятайте, не можна викладатися на 100% у голосі. 80, максимум 85. Бо голос – це як інструмент, він потребує до себе уваги і поваги. Ну, щоб не зірвати. Тобто так, а якщо треба справді 100%. Десь там крикнути, десь його трошки підійняти, десь зробити акцент. А для цього треба тренуватися, треба декламувати, треба вичитувати тексти, треба слухати себе у запису. Ну, це школа. Для того, щоб прочитати, наприклад, тривожний текст. Тривожний. Що ви для того робите? Вам треба пережити? Згрупуватися тілом. Для того, щоб зробити свій голос більш таким стривоженим, треба не розправляти плечі, а навпаки отак от робити бочечку, як то кажуть майстри. Бочечку і брови. Взагалі, вираз обличчя для диктора – це найголовніше. Якщо ви будете розмовляти якісь веселі речі з отаким от лицем, вам ніхто не повірить, і це буде чутно в ефірі. А як дивно, так? Вас не бачать, але вас відчувають. Ну, це розумієте, в чому справа. Я не хочу повторюватися, це школа. Ми працюємо і ми навчаємося кожного дня. Кожен новий текст, кожна нова маленька рекламка – це нове завдання, новий урок. Чи можете ви сказати, що ви зараз на крок стали вищим? Я не знаю, це може сказати тільки мій глядач, мій слухач, ті люди, які мають змогу бачити мене в перспективі, скажімо, слухати мене в перспективі. Я вам скажу, що я слідкую за вашою творчістю вже давно, знаю вас і знаю, як ви працюєте. Угу. Можу сказати, що у вас багато таких різноманітних, різножанрових робіт. І кожного разу, коли чуєш вас з новою роботою, то можна сказати, що ось, це вже новий шедевр. І тут ви знову краще. Тобто з кожним днем ви вдосконалюєтесь. Можливо, ви для цього спеціально щось робите, тим більше зараз повна українська, тотальна українська. У вас ви перейшли повністю на українську. Так я розумію? Я українською розмовляю з 93-го року, як я закінчив університет і почав працювати журналістом на обласній студії телебачення. Усі репортажі, все було українською. Це не новина. Ну, я так, просто знаю, що українська, англійська, як з англійською? Як вам вдаються ті тексти? Чи та мова, яка для вас не зовсім рідна, наприклад? Ну, абсолютно не рідна мова, бо рідною для мене є перша російська, а потім українська, бо я росіянин за походженням. Англійська мова – це також тренування, це постійні тренування, це моніторинг англомовних дикторів. Це постійні нові завдання, бо у мене бувають замовлення, які потребують американського акценту, британського акценту. Так мій британський акцент наробив таких справ, що, ну, я іноді читаю німецькою, такі бувають замовлення.
Так от, одну з моїх начиток берлінці забракували. Вони сказали спочатку, перш за все, він нехай позбудеться свого англійського акценту, а потім вивчає німецьку мову. Ось як. І це було того року, десь там жовтень місяць. Тобто англійська у мене вже десь на підсвідомості. Ось так. Тобто виходить, що можна навчитися. Можна навчитися, але що для цього треба зробити? Через що ви пройшли для такого вдосконалення? Вдосконалення тільки щоденне відслуховування, вичитування, відслуховування, вичитування. Тобто ти моніториш не тільки себе, коли ти готуєшся до роботи. Ти моніториш інших дикторів. Ти вивчаєш їх манеру, ти вивчаєш те, як вони беруть дихання, ти вивчаєш їх емоції. І дуже цікаво, дуже доречно дивитися, як працюють актори дубляжу. Це вищий пілотаж. Це дуже складно. А можете ще зараз таке нам, ну, не знаю, ну, от, наприклад, продублювати, чи, може, продекламувати? Ну, дублювання це ж потребує екрану. Ну, щоб екран був. Ну так. Ну, можливо, щось там з акторської майстерності вашої. Ну, я б не сказав, що зараз я здатний на акторську майстерність, а в кустах стояв рояль. А, можна ж сказати так. Сніги метуть, у вікнах біле мрево, антени ловлять клаптики новин. На білий вальс запрошую дерева. На білий вальс вітрів і хуртовин. А можна дуже так стакато. Сніги метуть, у вікнах біле мрево, антени ловлять клаптики новин. На білий вальс запрошую дерева, на білий вальс вітрів і хуртовин. Крапка, я сказав. Чудово, класно. А можна ще романтично, наприклад? Ну, продовжимо. Це, до речі, Ліна Костенко. Хай буде сніг, і музика, і вечір. Хай серце серцю сплачує борги. О, покладіть гілки мені на плечі, з мого життя пострушуйте сніги. Я вас люблю за те, що ви дерева, що ви прийшли до мене, що ви тут. Зима стоїть скляна і перкалева. Сніги метуть, сніги метуть, метуть. Класно, браво, браво, Макс Горбенко. Дуже дякую. Бачите, як в різних жанрах зовсім по-різному і звучать ось ці роботи, ну зовсім інакше. Звісно, що потрібно, можливо, якийсь вірш читати так, як душа лежить. А можливо, є завдання, так? І треба виконувати саме його. От ви в десятку зараз влучили. В мене бувають такі складні моменти з моїми замовниками, вони самі не знають, чого вони хочуть. Тобто вони надсилають мені якісь не дуже відредаговані тексти, я довго вичитую, потім запитую, що ви в результаті хочете тут отримати, бо я не розумію вашої мети. Там 2-3 дублі, а потім вони кажуть, знаєте що, от прочитайте так, як ви це бачите. Тобто, як я чую? Ну так, як ви чуєте. І це виходить золотий варіант. Так. Ну тому що справді, якщо ви начитаєте і будете розуміти, про що йдеться, ось, то і ваш слухач дізнається. А якщо справді просто буде текст без розуміння, то вже інша справа, то краще такого взагалі не робити. Був я колись співробітником такого каналу, як «Енциклопедія». І у мене був колега, а зараз він працює у Києві, це Максим Ряпулов. Він як режисер і як сценарист писав тексти для цих програм. І неодноразово він був присутній при записі, тобто коли я начитував. І він мені одного разу каже, знаєш що, от у тебе перший дубль будь-якого речення вдається найкращим. Другий, третій, п'ятий, можеш навіть не намагатися. Я кажу, ти серйозно? Він так. І потім, пройшло багато років, років 10-12, і ця формула для мене, вона дійсна. Я не знаю, як для других дикторів, для мене так. Ну, переважно начитують, там, може, другий, третій, по останньому варіанту. Ну, от кажуть, це останній чи передостанній, так? Ні. То вже може бути, вже ніби... Я маю на увазі, знаєте що, от кажуть, що не можна шедевр одразу зробити першим пострілом. Я не кажу про шедеври, я кажу про те, коли я читаю такі довгі тексти, десь там півтори сторінки, дві сторінки і так далі, так далі, так далі.
Ну, бачите, значить, ваше відчуття таке воно є дійсним. От як ви відчуваєте, то так і потім... Здається, так. Мабуть, так і треба. Але ж це народжується тільки завдяки практиці. Тобто, якби у мене за, скажімо так, плечима, чи за вухами, чи за язиком, не було стільки вичитаних текстів, причому різними мовами і у різних жанрах, то я б не робив те, що я зараз роблю. Тобто мені було б набагато складніше. А чи був якийсь такий переломний момент, коли ви сказали, що ну я вже це пройшов, а до того були помилки, можливо, чи якісь невдачі? Помилки завжди є, помилки завжди бувають. Наприклад, у мене дуже стандартна така ситуація. Я начитую тексти англійською, і я знаю, що звукорежисер або відеорежисер, який монтує цю програму, він англійської не знає. Тому моя задача ще і в тому полягає, щоб я вибрав найкращі дублі. Mm-hmm. Щоб було менше роботи цьому відеорежисеру. Але я вважаю, що то не є професіонально у наших сучасних умовах. Все ж таки 21 століття, Україна, ну ми хочемо бути європейською державою. Хлопці, відеорежисери, звукорежисери, вчіть англійську, я вас прошу. От така настанова для технічних працівників. Це побажання. Ну так. Макс, от буває, що потрібно працювати над диханням, наприклад, так, а у вас ну не те дихання. Ну не знаю, там зранку щось там не виспалися. Зараз розкажу, спокійно, зараз розкажу. Питання в чому? Ну, що з диханням треба робити? Як ви його треба дихати. Можете... Як ви його вдосконалюєте? Є такі рецепти? По-перше, є дуже дієва японська, взагалі східна ранкова розминка. Це коли ти встаєш і випив склянку води, воду обов'язково, бо без неї нічого не робиться, ти починаєш простукувати свою верхню половину тіла. Отут, якщо ми йдемо вниз по руці, ми простукуємо і видихаємо ртом. Потім ми простукуємо наверх по цій стороні руці і вдихаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Переходимо на іншу руку. Точно так. А простукувати – це ж обов'язково. А простукувати так? Треба. А просто дихати? То вже не те, не той ефект. Не той ефект. Це дуже древня практика. Сонячне сплетіння отут. Отут, коли людина спить, вона зажимає сили вселенну своїх м'язів. Тому для того, щоб ти почав дихати, тим паче розмовляти, тим паче красиво розмовляти, щоб тобі повірили, треба усі ці м'язи розплести. А ще у мене є така дуже-дуже смішна приспособа. У 80-х роках продавалися такі тренажери, знаєте, дерев'яшки такі, масажери кругленькі. Я беру цей масажер і починаю прокатувати. Спочатку верхній пояс, потім під лопатками, потім на поясницю, і потім я його беру удвічі і отак от простукую себе спину. Для чого це робиться? Це колосально задіює усі наші нервові сполучення у тілі, передає імпульси у головний мозок, і головний мозок активує усі обмінні процеси. Кров розганяєте? Кров розганяє. Японці, корейці, китайці без цієї гімнастики день свій не починають. І це практика, яка має тисячолітню традицію. Після цього ви переходите до дихання, а дихання, воно дуже просто робиться. Нічого не кажіть, просто робіть подих такий, знаєте, і глибоке таке зітхання. І йдіть подумки до себе, до животика, от сюди. Зітхнули один раз, другий, третій. І після цього ви самі не помічаєте, як ви вивільняєте масу енергії. Так от я роблю собі дихання. Зазвичай, коли я приходжу до якихось студій, мене питають, як ти робиш
це стоячи, сидячи, я кажу, я роблю це стоя. Ну, де ви бачили оперного співця, який співає сидячи? Але є винятки. Так, ну, а від чого, ну, останнє вже питання, від чого вам довелося відмовитися, аби добре ось так от начитувати і аби бути ось таким диктором, яким ви зараз є? Я не знаю, навіщо від чогось відмовлятися. Скажу так, контрверсія. У мене найулюбленіше таке блюдо – це пломбір. І я для того, щоб у мене був хороший настрій перед записом, іноді дозволяю собі з'їсти пломбірчик. Ага. Ось як. Ну, це рецепт. Скажімо так, це не рецепт. Я не рекомендую цього робити усім дикторам, тим паче... Яйця сирі не п'єте. Боже. Навіть... Чур мене. Ясно. Пломбір краще. Для мене так. Ну так, бачите, кому як. Хтось взагалі відмовився. От я багато разів спілкувалася з виконавцями таких серйозних партій. Mm-hmm. Вони кажуть, ні, ми холодного взагалі не вживаємо. Ніякого морозива, нічого такого. Чай, не кожен чай можна пити, там може якийсь чай дерти горло. Тобто, ну взагалі дуже багато різних обмежень. Ось. А у вас виходить, що ви зараз говорите про виконавців вокалу, тобто ті люди, які стоять і виконують вокальні партії. Так. І це вже зовсім інша робота. А якщо ми будемо говорити про мій фах, про мою професію, знаєте, тут скільки дикторів, стільки майстрів, стільки рецептів. А інші, я вам так скажу, можуть і хильнути. А інші, та ви що, ні. Я дуже багато знав дикторів, які були завзятими курцями. Дуже завзятими. Але це їм не заважало. Ну, ось так. Ну, що ж, отакі рецепти ми сьогодні почули від чудового власника ось цього голосу нашого зараз українського, який чутно скрізь. Я думаю, ви сьогодні впізнали цей голос. Макс Горбенко сьогодні був в нашій студії, і хочеться наостанок почути від вас побажання для нас усіх, наостанок нашої програми. Будь ласка. Наостанок нашої програми, звісно, я хочу всім нашим людям побажати, перш за все, здоров'я. Бо якщо у нас є здоров'я, у нас є сили продовжувати боротьбу. І, звісно, я бажаю звільнення усіх наших окупованих територій. А потім до роботи, дорогі люди, бо у нас роботи ще стільки. Справді, роботи багато, я думаю, ми впораємося з усім. Тим більше сил ми зараз вже маємо багато, бо ми маємо це терпіння, а терпіння дає сили. І коли людина, ну от українці, так, вони зараз згуртувалися, вони зараз акумулювалися і мають в собі не те, що було раніше. Мені здається, що зараз ми відкрили в собі якісь нові можливості, і поки на такому адреналіні ми це все можемо робити. Безперечно. То, звичайно, хочеться, щоб ми і надалі це зберігали свої таланти українські. Дуже дякую вам, що ви все робите для наближення нашої перемоги, що ви ось так голосом піднімаєте народ, піднімаєте Україну. І сподіваємося, що ми ще побачимося у нашій студії. Обов'язково приходьте, будемо чекати. Хочеться всім вам побажати усього найкращого. Звичайно ж, українці, гуртуйтеся, єднайтеся. Зустрінемося з вами вже завтра о 13:30. До побачення.